Ваш автомобіль зазнав серйозних пошкоджень? Чи просто бажаєте відновити його? Вирішення є! Малярно-рихтувальний цех Volkswagen Service. Сучасне обладнання, висока кваліфікація майстрів, єдині стандарти Volkswagen гарантують вам економію автомобілю, справну роботу. В цеху проведуть діагностику. Перевіривши геометрію кузова та вимірявши товщину лакофарбового покриття, відремонтують раму, бампери, замінять скло, а також пофарбують авто з комп'ютерним підбором фарби та полюруванням. Довірте відновлення свого автомобіля професіоналам на Карпати Автоцентр. І ми забезпечимо вам високу якість виконаних робіт та гарантію.